Бойовики знову обстріляли позиції села Тойзградів на Луганщині. Біля Зеленопілля загинуло 19 українських вояків. Це зведена інформація усіх силових відомств. Під мінометно-артилерійський обстріл потрапив автобус із шахтаря «Медтек» шахтоуправління «Червоно-партизанське». Четверо гірників загинули, більше 10 поранені. Любов зла. У Мексиці мер містечка взяв шлюб із крокодилом. Наречена була у білому. Ви дивитесь новини «ЮБР», студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Найрезонансніше сьогодні – Зеленопілля. Там, це неподалік від Ровеньок на Луганщині, бойовики обстріляли позиції сил АТО із градів. Загинуло 19 українських вояків. Це підтверджена інформація за даними усіх силових відомств. І Міноборони, і Нацгвардії, і прикордонної служби. Поки інформація, що та, яка є у відкритому доступі, тобто до 30. Можливо, не виключено, що жертв буде більше. До тих, хто підняв зброю на український народ, на воїнів Збройних сил, Національної гвардії, буде чітке і зрозуміле. Вони будуть покарані, знищені або захоплені в полон і відповідатимуть за законами України. Авіація АТО нанесла 2 авіаудари по техніці бойовиків на території кар'єру поблизу Перевальська, це Луганщина. Частину бронетехніки вдалося знищити. А у Сєвєродонецьку щойно Нацгвардія підійшла до міста, бойовики почали встановлювати міномети на дахах житлових будинків. Мешканці намагалися цьому перешкодити, як 9 липня, але цього разу їм то не вдалося. А в Луганську бойовики захопили обласне казначейство разом із його працівниками. Далі ситуація у зоні АТО станом на тепер. Зруйнована школа та житлові будинки. Наслідки артилерійського обстрілу бойовиками Червонопартизанська на Луганщині. Внаслідок обстрілу терористами міста Червонопартизанськ зруйнована школа, 4 будинки, пошкоджено електропідстанцію. Напружена ситуація в зоні АТО була зночі. Бойовики не припиняли обстрілів позицій силовиків та прикордонних пунктів. Сумні дані останньої доби за інформацією РНБО. 23 військовослужбовці загинули та 93 поранені. Бойовики і досі використовують реактивні установки «Град», а надто на Луганщині. На Донеччині ж взялися руйнувати під'їзди до свого форпосту Донецька. Так, у Горлівці вони під радісні оплески підірвали автомобільний міст на трасі Горлівка-Дзержинськ. Кипить робота і в самому Донецьку. Бойовики укріплюються новими блокпостами. До своїх лав для цього вербують усіх охочих. Ми не хочемо, щоб якісь западники приходили і нами управляли. Просто цього не допустимо. Тут багато шахтерів, багато будівельників. Просто народ. Стрілянина не вщухає і тут. Не припиняються атаки на місцеве литовище, підконтрольне українським військовим. Вночі їх знову обстрілювали з мінометів та зенітних установок. Міськрада закрила для громадського транспорту 5-кілометрову зону навколо аеропорту. Минулої ночі протягом години вівся обстріл позицій українських військових в аеропорту Донецьк. З мінометів, зенітних установок та стрілецьких зброї. Протягом доби в боях в районі проведення АТО загинуло 3 українських військових. 12 отримало поранення. Їм пораненим надається відповідна медична допомога. Бойовики курсують містом на бронетехніці та у шкільних автобусах. Я воюю тут по простим банальним причинам. По лічним. Первим. Во-первых, мені нечого робити в Києві, іначе мені на Майдані повісять. Воюємо з Русі, то убери православну. Тим часом кільце навколо заблокованих міст звужується. Силовики звільнили від бойовиків Сіверськ, прикордонні пункти Ізварине та Червонопартизанськ на кордоні з Росією. Авіацією знищили до 100 осіб бойовиків та їхні бази. А на дорозі з Костянтинівки до Донецька встановили ще один блокпост, аби відрізати бойовиків від постачання зброї. Ми постійно двигаємося, зужаємо коло, щоб поступово проходимо до тих місць, де скупчується, ну, так сказати, де неспокійно. Готов до останнього воювати зі своїми товаришами, щоб це швидше закінчилося, щоб племянники нормально по землі ходили, люди всі,
не оглядываясь назад. І домой, звісно, хочеться. У звільнених від бойовиків містах українські силовики продовжують допомагати місцевим, чим можуть. Роздають найнеобхідніше. Сапери ж знищують виявлені на околицях міст міни і снаряди бойовиків. Кажуть, за кілька днів назбирали вже більше тонни. Прийняв. Готов. Із Донецька кілометрові черги машин. Місцеві жителі намагаються виїхати з заблокованого бойовиками міста якнайшвидше. Під мінометно-артилерійський обстріл потрапив автобус із шахтарями ТТЕК шахта управління «Червонопартизанське». Четверо гірників загинули і більше 10 поранені. Через небезпеку для життя співробітників компанія ТТЕК припинила роботу низки копалень у регіоні. Прийняли рішення призупинити роботу 4 шахт в Луганській області, на яких працюють 4,5 тисячі чоловік. До моменту, коли ми будемо впевнені, що люди, які їдуть на роботу, мирні люди, знаходяться в безпеці. Члени диверсійної групи, що їх СБУ затримала на Запоріжжі, планували підірвати у Гуляйпільському районі залізничну колію. Троє зізналися, що це вони підірвали перегін «Мала Токмачка Ореховське». Кажуть, на Запоріжжя приїхали з Донеччини двома окремими групами і на меті мали завадити передислокації сил АТО. СБУ знайшла їхню схованку із великим арсеналом зброї. Протитанкові міни, гранатомети, тротилові шашки, детонатори і автомати. Являюсь членом диверсійно-підривної групи батальйон «Восток». Завербований я був, він представився сотрудником ГРУ. Потім сказав, що сотрудник ФСБ. За останні три місяці зафіксовано 222 випадки викрадення і тортур людей на сході України. Серед жертв – громадські активісти, правоохоронці, військові, журналісти і представники місцевої влади, каже Міжнародна амністія. Має докази – свідчення жертв таких розправ, яким пощастило вижити. Зазначають, переважно це справа рук сепаратистів. Організація наголошує, точних даних про кількість викрадених людей немає. МВС називає півтисячі. Це від квітня. Із зони АТО вже виїхало майже 40 тисяч людей. Половина з них – діти. Такі цифри дає Державна служба із надзвичайних ситуацій. Найбільше вимушених переселенців на Київщині, у Запорізькій, Харківській, Одеській і Дніпропетровській областях. За останню добу на гарячу лінію оперативного штабу надійшло 70 звернень. До регіональних штабів – майже пів тисячі. Регіони України готові прихистити понад 80 тисяч переселенців. Працює три транзитних пункти – у Волновасі і Красноармійську на Донеччині, і у Сватовому Луганської області. Безкоштовно можна виїхати коридорами через Красноармійськ, Сватове і Барвінкове. Звільнити українську льотчицю Надію Савченко у Києва шансів немає. Таке заявляє представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін у інтерв'ю радіостанції «Говорить Москва». Уповноважена із прав людини Валерія Лутковська хоче зустрітися із полоненою льотчицею, яку насильно вивезли до Росії і утримують у Воронезькому СІЗО. Президент України утримання росіянами Савченко і українського режисера Олега Сенцова називає кричущими випадками порушення міжнародного права. Це він телефоном сказав канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Мін'юст звернеться до Ради Європи із проханням визнати, що українську штурмана-оператора гелікоптера Мі-24 і бомбардувальника Су-24 Надію Савченко утримують на території Росії як заручницю. Підтримати її кияни прийшли сьогодні під російське консульство, а ще заявили свою позицію біля посольства у Франції, Німеччини і представництва ЄС. Кажуть, вивести Надію в Росію вдалося тому, що українські чиновники надто повільно вирішували питання її звільнення. І до інших подій. У Дніпропетровську на Південмаші стався викид розплавленого човуна. Машиніст крану загинула, і ще двоє – плавильник металу і його 20-річний учень із опіками потрапили до шпиталю. Обставини і причини цього випадку зараз з'ясовує спеціальна комісія. І знов до справи Ігоря Індила – студента, що загинув у стінах Шевченківського райвідділку міліції у Києві.
Черепно-мозкова травма індила, а це перелам кісток черепа, не могла бути ним отримана від падіння з лави. Це висновки повторної судмедекспертизи, що їх оприлюднили сьогодні на засіданні Деснянського райсуду. Розгляд справи перенесли на 12 серпня. Загинув Ігор Індило у 2010-му. Хмельничини забрав його із гуртожитку у Шевченківський райвідділок, а вранці батьки вже забирали тіло із моргу. У 2012-му одного із визнаних винними у смерті студента-міліціонера суд позбавив волі на 5 років. Батьки Індила подали апеляцію. Кількасот українців під зливою вимагали, щоб президент передав угоду про асоціацію з ЄС на ратифікацію парламенту. У якнайшвидшому затвердженні зацікавлені усі сфери економіки і народного господарства. Скажімо, аграрії сподіваються на зменшення кредитних ставок на розвиток бізнесу. Мовляв, у Європі банки дають позики під 3% річних, а в Україні аж під 23%. Далі – Олена Лоскун. Вони тримають у руках прапори Євросоюзу та України і ховаються від зливи під парасольками. Кілька сотень активістів, попри негоду, прийшли до адміністрації президента. Їхня головна вимога – негайна ратифікація угоди про асоціацію із ЄС. Економічну частину у Брюсселі Петро Порошенко підписав ще наприкінці липня, однак і досі не передав до парламенту. Люди переймаються, влада свідома, затягує час. Намагаються торгуватися з Росією з приводу європейського вибору України, що, на мій погляд, абсолютно неприпустимо. Це питання честі і гідності нашої держави. Ми починали з цього нашу революцію. Чесно кажучи, я знав, що цим все закінчиться. Ми ще даром загибали, наші хлопці гибли на Майдані, щоб зараз усе гальмувалося і нічого не відбувалося. На ратифікацію документа та відкриття європейських ринків ще більше, ніж активісти, чекають аграрії. У них свої інтереси. Як тільки усі бар'єри приберуть, вони зможуть завозити сільськогосподарську техніку із країн Старого світу без усіляких мит. Зараз платять до 30% від вартості таких машин. А ще фермери сподіваються на здешевлення кредитів, які видають банки на розвиток власної справи. 2-3% річних – це не 25% річних. Тому, ви розумієте, якщо якась галузь обертає за день прибуток, то селянин на протязі року кладає в землю, закопує, я завжди кажу, закопує в землю долари, чекає, щоб вони проросли. А не завжди вони проростають, тому не можуть бути високі процентні ставки. Від повноцінної євроінтеграції виграють і звичайні українці, адже полиці магазинів заповнять високоякісні продукти харчування із ЄС. Аби не піти світом із торбою, вітчизняні виробники також будуть змушені переглянути стандарти якості. Утім, ціни на харчі навряд чи зміняться, навіть попри жорстку конкуренцію. Не можна сказати, що ціни знизяться, тому що ми бачимо, що за рахунок девальвації все рівно європейська продукція стала дорожча, але очевидно, що на поличках супермаркетів збільшиться вибір, і тут же споживачі також від цього виграють. Не солодко буде нашим виробникам і на європейських ринках, адже доведеться змінювати стандарти безпеки та маркування продукції. Через це уже і нині на полицях іноземних супермаркетів із тваринницької продукції потрапляє хіба що м'ясо птиці. Поки ми не приймемо законодавство, поки ми не доведемо, що українська система безпечності продукції відповідає європейській, всі інші виробники тваринницької продукції просто не зможуть фізично потрапити. Чому ми зможемо в прискореному режимі, хоча б по окремих видах продукції, вийти на європейський ринок за півроку, за рік? А ось чи вдасться утримати обсяги експорту до країн Митного Союзу, і досі невідомо. Адже Росія постійно погрожує закрити свої ринки, якщо Україна продовжить євроінтеграцію. Окремим видам нашої молочної продукції Кремль уже дав червоне світло. Зокрема, не пропускає на свою територію деякі сорти вітчизняних сирів. Через це ціни на молоко обвалилися. Утім, фахівці упевнені, поки наші виробники не перейшли на євростандарти, у них ще є одна рятівна альтернатива. А саме постачання товарів до країн третього світу. Олена Лоскун, Василь Дендін, Юрій Шульга, новини UBR. Трагедія у Китаї. Там у воду впав шкільний автобус. Ізраїль і сектор Гази й далі обмінюються пострілами. Ну і, власне, чому Росія подарувала Кубі її мільярдний борг? Ярослава Марущенко розкаже. Кількість загиблих палестинців у секторі Гази внаслідок обстрілів Ізраїлем зросла до 100 людей. Поранених більше ніж півмільйона, повідомляє тамтешнє Міністерство охорони здоров'я. Протистояння між Ізраїлем та Палестиною триває вже четвертий день. Ізраїль переконує, його цілі – це бойовики та військова техніка. Адже щодня з боку Палестини обстрілюють ракетами ізраїльську територію. Сьогодні снаряд випустили і з боку Лівану.
Загалом за 3 дні ізраїльські системи ППО збила понад 90 ракет, які були націлені на міста. Поки що це дозволяє уникати руйнувань та людських жертв. Протистояння на Близькому Сході триває останні 4 дні. До кордонів сектору Гази стягнуто війська. США вже висловило бажання стати посередником між країнами на переговорах про перемир'я. Аварія дитячого автобуса в Китаї. Загинуло 11 людей, серед них 8 дітей. За нез'ясованих обставин, міні-автобус, що перевозив малечу з дитячого садочка, впав у ставок. Уночі рятувальники витягли машину. Батьки обурені, водій не мав права перевозити стільки людей, адже місць у мікроавтобусі усього 7, а було аж 11 пасажирів. Можливо, саме перевантаження стало причиною аварії, адже міні-автобус їхав вузькою дорогою без відбійника, і перевантаження могло спричинити падіння. У Центральній Канаді ведуть боротьбу з водною стихією. У Манітобі після злив місцева річка Асінбойн вийшла з берегів. Нині там роблять усе, щоб уникнути масштабних повеней. Туди вже направили сотні рятувальників. Береги укріпили мішками з піском. У провінції оголосили надзвичайний стан. Під загрозою підтоплення 350 будинків. Влада навіть планує зробити штучно пробоїну у греблі, аби знизити рівень води в річці. Але це буде крайній захід, бо постраждають будинки і люди. Тим часом місцеві служби висловлюють обережний оптимізм. Мовляв, усе вказує, що катастрофи не буде. Рівень води піднявся не так катастрофічно, як очікували. Але якщо велика вода й прийде, заспокоюють, що до цього готові. Росія подарувала Кубі 30 мільярдів доларів боргу. Ці гроші Гавана мала віддати ще Радянському Союзу. Володимир Путін підписав закон про врегулювання заборгованості між країнами. І тепер Кубі треба буде погасити лише 3,5 мільярди впродовж 10 років. До цього часу Кубу вважали боржником Російської Федерації. І це списання боргу найбільше в історії відносин Москви з урядами інших країн. Такий щедрий жест пояснюють, зокрема, пошуками Росії надійних партнерів під час ізоляції з боку ЄС та Сполучених Штатів. Ярослава Марущенко, новини ЮБР. Мер невеликого рибальського міста Сан-Педро Омалула у Мексиці взяв шлюб із крокодилом. Місцеві забобони твердять, насправді той крокодил є зачарованою принцесою. І весілля з нею принесе місту удачу. Насамперед, добрий улов. Весільна церемонія ходила містом, а після обряду молодий навіть танцював із своєю дружиною. Вона була вбрана, як годиться, у білу сукню і весільну фату. Фінансували гуляння мешканці міста, а хто не схотів добром, того просто оштрафували. Кохання вам не з крокодилом і не перемикайте. Дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.